Досвід Голодомору тривалий час замовчувався як організаторами цього злочину, так і самими жертвами, які боялись повторення найважчих часів. А неусвідомлена і непроговорена травма здатна чинити потужний вплив на життя нащадків. Нові покоління втрачають страхи попередніх, тому готові рефлексувати про них, аби подолати їхні руйнівні наслідки. А головне – зробити висновки. До роковин Голодомору досліджуємо нашу колективну травму. Дякую, що ви тут. Розкрити цю болючу сторінку нашої історії мені допоможуть люди, чиїх предків трагедія торкнулась безпосередньо. Це і стало їхньою основною мотивацією досліджувати Голодомор і розповідати про нього. Тема Голодомору була присутня в моєму житті увесь час. Тому що моя мама пережила Голодомор, вона свідок і очевидець тих усіх трагічних подій, і вона часто про це розповідала. Тато в 10 років, мама 8 років пережили Голодомор в Житомирській області. У мене батьки з Кубані. Народився я в Макіївці під Донецьком, такий індустріальний регіон. Але постійно мама мене возила на Кубань, де більшість всі родичі фактично там жили, виростав я в станиці. І там же ж я вперше почув про Голодомор. Понад 90% українців погоджуються, що Голодомор був геноцидом нашого народу. Попри те, білою плямою для багатьох все ще залишається ціла низка історичних фактів про цю страшну трагедію. Напередодні Голодомору. У 1928 році керівництво СРСР оголосило курс на колективізацію – об'єднання приватних селянських господарств у колективні, які належали державі. За цією новою системою кожен селянин мусив відпрацьовувати якусь кількість трудоднів на колгоспних полях, а за зарплатню отримував їжу. Приходила бригада із місцевих активістів і відбувалася розмова. Ідете в колгосп? Ні. Ну, тоді ми забираємо продукти харчування у вас. В першу чергу, що відбирали? Робочу худобу. Коней, волів, потім корову могли відібрати, де й відбирали ж масово. Сільськогосподарський реманент, інструмент для обробітку землі. А потім і інші продукти харчування, всі продукти харчування. Чоловіків викликали у сільську раду, могли замкнути їх там або в сільській раді, або десь там у клуні якійсь, або десь в якійсь коморі. Пишіть заяви на вступ у колгосп. Вони не пишуть. Ну що ж, сидіть у коморі, поки не з'явиться бажання написати заяви на вступ у колгосп. Знищувалися всі ознаки автономності, незалежності і того, що людина не була просто гвинтиком в цьому механізмі, де все підкорюється тільки вказівками з Кремля. Після громадянської війни зброя була в населення. Перед отаким натиском колективізації зброю вилучали, намагалися її відібрати в усього населення. Сотні тисяч одиниць зброї були вилучені в 20-х роках. Окрім того, навіть шаблі, які там з часів Богдана Хмельницького, ледь не з часів, там зберігалися, вони теж вилучалися. Попри те, що селян тотально роззброїли, конфіскувавши навіть мисливські рушниці, а чоловіків з військовим досвідом заслали на Сибір, все одно українці, маючи розвинений індивідуалізм і тягу до самостійного господарювання на своїй землі, реагували на насадження колгоспної системи потужним спротивом. Опір був на всіх рівнях. Були повстання такі, які там доводилося, як Павлоградське повстання на Дніпропетровщині,
Були, коли придушували за допомогою навіть там бронетехніки, великі підрозділи на Кубані, повстання в 30-му році в Тихорецькій на узловій станції, станиця Тихорецька, коли там тільки за допомогою там, танків, газів і бронепотягів змогли цей козацьке повстання, опір придушити. Вбивство тих, які забирали хліб. Тобто масовий, на Поділлі діяли повстанські озброєні загони, на Чернігівщині, тобто масовий опір був. Була така форма опору, називалася волинка, коли люди не хотіли йти в колгосп. Часто ці волинки на першому плані були жінки. От жінки збиралися і вони голосно висловлювали своє незадоволення, небажання. Вони протестували. Аби зламати хребет селянському опору, совєтська влада розпочала боротьбу з незгодними, спершу вішаючи на них ярлики «куркулі» та «буржуазні націоналісти», а врешті знищуючи їх. Классовая борьба. Шли искать спрятанный кулаком хлеб. Судили кулаков суровым народным судом. Протягом 28-31 років в Україні зникло 352 тисячі індивідуальних господарств. В ході розкуркулення репресували понад 1 мільйон осіб, яких відправили на північ СРСР, де багато з них загинули. Після 21-го року був такий період, який називався НЕП – нова економічна політика. Під час цього періоду частина селян, які в свій час, там ще до 17-го року, були людьми незаможними, звичайними, там, як називали їх середняками, можливо, хтось там і бідний з них, вони під час НЕПу от змогли, завдяки своїй праці, там, винахідливості, вмінню, вони змогли збудувати своє господарство. От оце вони попали під категорію куркулів. Вони ніби як були вже перепоною на шляху до колективізації. Така політика ліквідації куркулів як класу знищила прошарок найбільш умілих і здатних до сільськогосподарської праці людей. Це не могло не позначитись на подальшому ставленні українців до підприємництва. Зокрема, страху вести власну справу і проявляти ініціативу. Українські традиції землеробства, традиції праці на землі, вони були фактично, якщо не знищені, то підірвані дуже. Саме через це зараз фермерство, яке розвивається, йде з дуже великими проблемами. Скажімо, якщо порівняти Польщу, яка не знала голодомору, там декілька десятків тисяч фермерських господарств. Це з нами просто не порівняно. Так? Нам далеко до культури фермерства, навіть до поляків, які досить близькі до нас ментально. Знищення отакої активної частини, творчо-господарської частини суспільства, безумовно, це вплинуло, що і на даний час, можливо, у нас не так розвивається підприємництво, от не так розвивається приватна ініціатива. На початку 30-х політика колективізації в Україні провалилась. Селяни протестували, масово покидали колгоспи та забирали своє майно – худобу, інвентар і зароблене збіжжя. Коли Сталіну доповіли про те, що в Україні цілі райони відмовляються приймати заготівельні плани, він написав «Ми можемо втратити Україну», після чого й ухвалив рішення ще дужче затягнути паски. У 32-му році для України встановили нереальний план хлібозаготівель у 356 мільйонів пудів хліба. Щоб виконати його, у людей забирали всі запаси. Цю аферу провернули через встановлення натуральних штрафів. Державі дали право забирати у селян не лише зерно, а й інші продукти харчування та майно, яке можна було продати або обміняти на їжу. Такого явища не було в жодній іншій республіці СРСР. Ось посередині військовий, ось він дегустує, що за їжа. Ось зерно лежить, це комора стоїть, і два військових. Ось здають зерно у мішках, і ось стоїть військовий. Питання, що це за військові в селі? Це означає, що були надіслані військові, які слідкували за всіма цими жнивами,
за здачею зерна, щоб селяни зерно це не розібрали самі. Я завжди ложу квіти і горбушку чорного хліба. Як приходите, да, Валентина? Так, як приходжу, я завжди ложу горбушку чорного хліба. Вони голодні, їм треба. Тільки з 90-х українцям дозволили досліджувати тему Голодомору. На Переяславщині 15 років тому дослідник Юрій Авраменко, бібліотекарка Валентина Стасєва та Валентина Осадча, що тоді була заступницею голови райдержадміністрації, входили до ініціативної групи, яка збирала свідчення очевидців Голодомору. Практично ми одні з перших на Київщині почали досліджувати історичні такі свідчення людей, які пережили Голодомор, оскільки вважали, що ми не маємо права робити якихось білих плям в історії України, а про історію треба мати живі свідчення, і поки вони живі, ми повинні їх зібрати для того, щоб була якась історична справедливість. Була створена спеціальна бригада, яка ходила по хатах, забирала все. Казала моя свекруха, що навіть якщо в попічечку схований такий маленький вузлик, чого вгодно, там чи пшенички, чи тої самої квасолі, все забиралося. Наша сім'я, виходить, вижила з-за того, що у Лецьках у бабусі була корова, яку ніхто не забрав. І вони ділили меншеньким по тому маленькому стаканчику молока. Бабця розказувала, що їли і горобців виловили. Голубів в першу чергу. Спасало, що річка, спочатку виловили рибу. Тоді давай ловити ці ракушки, що їх відкриваєш, ми жарили і їли. Бабцю, як їх можна їсти? Каже, їли. Їли дитя, бо голод требував це все. Із собачих і котячих голів варили м'ясний холодець, вживали в їжу мишей, щурів, горобців, мурашок і земляних хробаків. Їли кінський гній, зокрема через те, що він часто містив цілі зерна пшениці. На борошно перемелювали не тільки кістки, а й шкіру тварин і підошви від взуття. Колгоспні комори охороняли сторожі, озброєні, а поля – об'єщики верхи на конях з рушницями. В часи голоду 1933 року я служив в армії в Запоріжжі. В той час я мав змогу проїхати Україну з півдня на північ і на всіх залізничних станціях бачив купи мертвих людей. До військових казарм підходили пухлі голодні люди, просили їсти, простягаючи благанні картузи, куди їм насипали каші і наливали борщ. Всі думки і дії людей крутились довкола пошуку їжі. Це стало основним сенсом. В таких умовах одні люди, попри все, шукали гуманні способи роздобути харчі, інші божеволіли і займались канібалізмом, а хтось доєднувався до так званих червоних активістів, доносячи на сусідів і сподіваючись отримати винагороду. На той час мій дідусь працював директором сахарного заводу, і він приносив додому маляс, знаєте, відходи від сахара. Да? І бабця міняла на їжу діткам, бо 7 дітей в хаті. Так одного разу їй там переказали, що можна прийти, поміняти на сіль, бо солі теж не було. І вона прийшла до тої жіночки, каже, я тільки зайшла в хату, а вона швиденько клямку раз на дверях і закрила. Каже, а сама побігла і стоїть сокира в куточку. Каже, я зрозуміла, для чого вона мене позвала. Я, каже, швиденько відкинула і тікать, а вона гукає вслід, каже, твоє щастя, що ти бігати ще можеш, що я тебе не можу догнати. – 32-33 рік Україна і Кубань були оточені залізним кільцем. Взагалі, покажіть мені хоч один російський регіон, де було заборонено виїжджати, залишати ці регіони. Тут був створений такий гігантський концтабір. Наступним геноцидним рішенням стала постанова від 18 листопада 1932 року, яка запровадила специфічний репресивний режим – чорні дошки. Я вперше про чорні дошки якраз на Кубані дізнався, що станиця Новодерев'янківська була занесена. Заборонялося залишати це село там, чи хутір, чи район. І заборонялося щось підвозити.
І смертність, ті, хто опинялися на чорних дошках, ну там як мінімум 50%. Половина вимирала. Ну, в нашій станиці, я ж кажу, що 2/3 вимирали. Деякі станиці тут взагалі. Деякі села, хутора вимирали повністю, ставили чорний прапор, який показував, що вже нікого немає. Треба пам'ятати, що Кубань – той край, де Російська імперія здійснила найуспішніший геноцид за всю свою історію. Протягом 100 років з 1763 до 1864 росіяни знищили черкесів-адигів, які здавна населяли ці землі. Для їхньої ліквідації росіяни використовували і війни, і всі можливі репресії, в тому числі голод і виселення. Героїчний опір гірських народів загарбникам описав Шевченко у поемі «Кавказ». З кінця XVIII століття на Кубань почали заселяти українських козаків, оскільки Запорізьку Січ Екатерина II зруйнувала. Далі військову силу козаків московити використовували задля остаточного винищення місцевих черкесів. Це ще одна недостатньо проговорена сторінка нашої історії. Як тільки українці ведуться на обіцянки московитів, то одразу ж стають знаряддям у їхніх руках для подальших загарбань. Вже у ХХ столітті слідів існування черкесів на Кубані не було. Хіба що топоніми. Тепер тут господарювали переважно українці. До 30-х років на Кубані діяло 1500 українських шкіл, а кожен район мав україномовну газету. У 30-х це все заборонили, а Кубань знову стала місцем геноциду. Тільки тепер вже не черкесів, а українців. Я бачив щоденно мертвих, в тім числі і своїх однолітків, і товаришів. Але мені було байдуже, я втратив почуття жалості. Хто ще спершу пішов у колгосп, то не страждав так, і не так вони мерли. А ті, що оборонялися, то оббирали їх до нитки. Ми всі голодували, та ті, що пішли першими у колгосп, не померли. Сиріт забирали в ясла, але вони там теж голодували. Не голодувала в селі хіба верхушка, хто був у коморі. Що було саме більш вражаюче, це те, що колгосп, це був колгосп Менжинського, він був дуже багатий. Дуже багатий. В них було все, але людям нічого ніхто не давав. А слова, які написані, це тому, що люди мали хліб в амбарах, а ніхто не мав доступу до того хліба. Свідчення мешканців Переяславщини перегукуються з іншими, записаними в інших куточках підрадянської України. Схема і її втілення всюди були схожими. Це був штучний голод, оскільки врожай 32-го року був лише на 12% менший, ніж середній показник попереднього десятиліття. Як вважає Тімоті Снайдер, голод завжди є політичним явищем, результатом рішення про розподіл їжі. У природних умовах в людей завжди є запаси, можливість торгувати або ж просто виїхати. Нічого з цього в українців не було. Якщо ми візьмемо історію Росії, то там російських регіонів, то там голоди взагалі відбувалися там ледь не кожні 10-15 років. І за царя, і за це є, тому що і клімат, і рівень сільського господарства був. В Україні голоду ніколи не було взагалі-то в її історії. У нас ми пережили штучний голод 21-23 років, 46-47 років. За одне століття, 3, і звісно, що пік – це голодомор 32-33 років. Внаслідок голодомору українці втратили численну кількість матеріальної культурної спадщини предків, адже на хліб вимінювали все, що було вдома. Моя мама розказувала, що її батько – це мій дідусь. Він активно намагався їздити. Він їздив і в Воронезьку область, і в Білорусію їздив, і на Північний Кавказ їздив. От попри те, що не пускали, що були заборони, не продавали залізничні квитки, але він і багато інших людей їздили на дахах у вагонах, поїздах, якимось чином намагалися їздити. І от він їздив і роздобував, де тільки можна, якусь їжу. А як він це робив? Він брав вдома одяг бабусі
який одяг, хустки, рушники, там якісь килимки. Оце він вивозив, а там обмінював на продукти. Обмінював це на якийсь там кілограм, 2 кілограми, щось таке. І тоді він міг це привезти назад у село. Рафаель Лемкін, фахівець міжнародного права, який у 1944 році ввів термін «геноцид» на позначення масового винищення групи людей, визначав Голодомор в Україні саме так. В українському геноциді Лемкін виділяв 4 складові. Перше – нищення української інтелігенції, обезголовлення нації через заслання, депортації, репресії чи показові суди. Друге – ліквідація Української православної автокефальної церкви, душі України. Оскільки священники мали вплив на свої громади, вони вважались конкурентами більшовицькій владі і підлягали знищенню. Третє – атака на вільних селян, бо могти самостійно себе прокормити і не залежати від держави було немислимо. І четверте – це заселення України чужинцями для радикальної зміни складу населення. Для цього в знелюднені українські села заселяли колгоспників з Росії і Білорусі. Лише за 3 місяці з жовтня до грудня 1933 року в Україну заселили 21 тисячу таких родин. Їм дозволяли не платити податки 3 роки, давали корову, коня і будинок. Робили все для того, щоб приховати геноцид українців. Та попри ці заходи, не помітити такої масштабної трагедії у світі було неможливо. Але совєтська влада ще з часів Петра І навчилась купувати західних інтелектуалів, тож цього разу лише відточувала свою майстерність. Масована інформаційна кампанія радянської влади переконувала і переконала, на жаль, світову спільноту. Світова спільнота, вона захотіла повірити в цю більшовицьку брехню, в тому, що ніякого голоду не було. Знайшлося журналісти в лапках, в тому числі і зарубіжні, які описали, яка в нас там благодатне життя. І це було ще одним фактором травмування, тому що коли світ не вірить, що в тебе була трагедія, так, і це не визнає ніхто. На жаль, тут світова спільнота певною мірою до цього підключилася. Всі іноземні кореспонденти, журналісти, які були, вони мали пройти цензуру, щоб їм дозволили там телеграми, чи листи, чи репортажі ж писати за кордон. І от Бернард Шоу, саркастичний там британський письменник, він каже, нам казали, що голод, ми запаслися там їжею, а ми там нас возять там в село, а там задоволення, такі селяни. Ну, потьомкінські деревні, вони ж відпрацьовані ще в 18 сторіччі були. Задоволені селяни, там на станціях за нашим вагоном біжуть селяни, запечених кур нам там кидають, там все. То ми там всі свої запаси повикидали, значить, по дорозі, бо нас тут так. Цей Дюранті, американський репортер, він отримав Пулітцерівську премію у 33-му році, що писав, ну голод є, але голодомору нема, просто там перебудова і все. Створювали ілюзію, спеціально людей готували, підбирали масовку, спеціально, немов би, там і натяку на голод бути не могло, так? І оця картинка, ці речі, причому політиків досить високого рівня запрошували, так? Які приїжджали, дивилися, і люди підігравали, це теж певна колаборація, напевне, це поведінка колаборантів, ну, вони мали якийсь зиск з цього, напевне. От люди підігравали, і це допомагало створювати оцю паралельну реальність, яка не відповідала дійсності. Попри те, були чесні журналісти, які говорили правду про Голодомор. Серед них Гарет Джонс, який інкогніто відправився в голодуючі регіони України і мав змогу спостерігати реальну картину. В потязі я насмілився кинути на підлогу шматок щерствілого хліба. Наче куля, селянин кинувся на підлогу та поглинув його. Те саме повторилось зі шкіркою апельсина. Гарет Джонс перший у західній пресі заявив про масовий голод в СРСР. За це, власне, і поплатився своїм життям. Незважаючи на те, що московське керівництво витрачало колосальні гроші, щоб купувати західних інтелектуалів, там, письменників, такі знакові фігури, журналістів, все одно правда доходило.
за кордону. І в Західній Україні збирали колосальні допомогу, харчі збирали, там, переганяли до Збруча. Прикордонники, який голод, куди це все? Сталінський режим проголосив голод в Україні неіснуючим явищем і відмовився від допомоги, яку пропонували численні організації, зокрема закордонні українські громади та Міжнародний Червоний Хрест. Тоді у Львові 18-річний учасник ОУН Микола Лемик, аби привернути увагу світу до Голодомору і висловити рішучий протест, вбиває радянського консула Майлова, самостійно здається жандармам і на суді виголошує, що його вчинок є протестом проти більшовицької влади, яка силою загарбала українську державу, нищить українську культуру і терором і голодом нищить українську націю. Ситуація набула розголосу, але до дій все одно не призвела. Тоді світ закрив очі на геноцид українців. Ціни на м'ясо, на хліб впали на той час там, в Празі, в Варшаві, в Чехословаччині, в Угорщині в декілька разів. За рахунок того, що просто за копійки вивозили, продавали по демпінговим цінам збіжжя, коли тут мільйони селян вмирали. Совєтська влада ретельно замітала сліди про Голодомор. Як я їздила в архів, то ніде не написано було, що люди помирали з голоду. То дизентерія, то виснаження, або просто старість. А щоб хоч десь написано було хоч в однієї людини, що людина померла з голоду, то такого не було. Була дуже велика відповідальність і небезпека для людини, яка напише у довідці про смерть причину смерті. Тому таких офіційних джерел ми нашукали всього в довідках про смерть всього 12 448. Але, звісно, ці факти, які були приховані, звісно, що вже дослідники потім, коли говорили і підсумовували за свідченням людей, то ці факти дійшли до 28 тисяч. При тому всьому, що у Переяслав-Хмельницькому районі на той час проживало 110 тисяч громадян. Пережитий досвід Голодомору не зник безслідно, а став трансгенераційною травмою. Це коли людина адаптує свою поведінку відповідно до травматичних умов, аби вижити, а потім передає ці ж патерни своїм нащадкам. Нащадки засвоюють їх і поводяться так, наче живуть під час травматичних подій своїх предків, хоча ті вже минули. Досі ми можемо спостерігати у своєму житті наслідки Голодомору. Моя особиста трактовка травми Голодомору, що це був подвійний геноцид, подвійне травмування, можна сказати, подвійний терор. Перше, це був терор голодом. Після цього почався інформаційний терор. Тобто це не замовчування, а це дійсно інформаційний терор. Це інформаційна блокада. Тобто було не просто заборонено про це говорити. Насаджалося колективній психіці української спільноти, насаджалася думка, що ніякого голоду не було взагалі. Суспільство мало вважати, що це вигадка, що цього не було, але реальні свідки вони це пережили, а вони мусять думати, що цього не було. Тобто певний такий тиск, удар по колективній свідомості, по історичній пам'яті. Фактично це була спроба викреслити, викорінити з історичної пам'яті цю подію. Один із таких проявів – це прояв страху. І до цього часу, якщо поговорити з людьми, які пережили ті трагічні події, вони до цього часу бояться висловлюватись повністю відкрито. Як казала моя бабуся, мовчи, бо в Сибір відправлять усіх нас або розстріляють, тому що за свідченням очевидців багато людей просто вбивали, багато людей розстрілювали, багато людей просто зникали безвісті, хто говорив про цей Голодомор. Було і руйнування традицій, які тисячі років зберігалися серед українців. І морально-етичні наслідки були колосальні, коли там були місцеві активісти, які грабували і вбивали своїх сусідів, щоб вислужитися перед владою. І
відбивали потяг українців до землі. Там найкращі господарі були знищені, колгосп, все вокруг колгоспне, а все вокруг моє. Та? Один з наслідків – це ставлення до влади, до політики. Всі політики вважаються поганими, так у нас, хоча інколи бувають полярні, або ідеалізація когось, або якщо цей політик, якого ідеалізують, дуже там щось робить не так, швидко він з ідеалу перетворюється на антиідеал, антирейтинг дуже зростає. От тому це є наслідок, який заважає нам формуванню достатньо зрілої, дорослої, я б сказав, політичної самосвідомості. Так, у нас інфантилізоване ставлення до політики. Те, що люблять українці сваритися, так сказати, будь-який привид, будь-який інформаційний вкид, всі кидаються, якби, сваритися. Оце потенційний недовіра до сусіда, потенційне критичне ставлення до думки іншого. Можливо, це не дуже досліджено, але можливо це є наслідком того, що ось ця розщепленість, не тільки розщепленість психіки була, коли було заборонено фактично вважати, що був штучний голодомор, штучний голод, а і розщепленість через те, що фактично люди були перетворені, насильно перетворені на агресорів, насильно перетворені на злодіїв. Найбільше постраждала наша ментальність якраз з епохи большевизму від русифікації. І за російський націоналізм нікого не саджали, а за український націоналізм багато людей поплатилися життям і свободою, зокрема наших найкращих діячів культури. От через то приєднатися до російської ментальності для декого було порятунком. Так? Ті українці, що змогли вижити, були до кінця життя налякані можливим поверненням тих страшних часів. Тому часто керувались принципом «відсутність позиції – найкраща стратегія виживання». Не можна виділятися, не можна хвалитися. Держава будь-коли може тебе вбити, тому чесні стосунки з нею неможливі. Треба крутитися. Тоді українцям часто видозмінювали прізвища на російський манер. По матері ми мальки, да, мальку. Записали Малів. Але були й випадки, коли люди робили це самостійно і з власної ініціативи вчили дітей городському язику, оскільки все російське тоді асоціювалось з більшою безпекою і заможністю. Зламавши хребет національному опору, виморивши цілі села голодом, для вцілілих людей нерідко моральні цінності програвали шматку хліба. Діти виростали у світі, де ініціатива карається, доноси заохочуються, правда нікого не цікавить, а хороші стосунки з начальством здатні вберегти від лиха. Ми маємо це знати, ми маємо переступити через цю травму, бо це ж елементарний психоаналіз. Якщо ми не обговорюємо травму, якщо ми її забиваємо кудись під свідомість, невідомо з якими руйнівними наслідками вона може вирватися. А зараз, ідемте, я покажу свої поля з пшениці. Це вам чорноземи наші українці. Ось дивіться. Бачите, як гарно теж. Бабця нам не дозволяла, щоб ми залишали хліб, не доїдали. Вона завжди казала, навіть якийсь маленький залишається кусочок, краще доїсти, бо то твоя сила. Коли вона бачила, що із ліжки, вона все ховала, а тоді вже видавала по потребі. Якщо, може, захотіли їсти, що ніхто не оставляє, там не доїв чи печення, чи конфети, чи хлібушек, ні. Вона лишнє обирала. Можна спастися у війну, от було все. Можна було десь заховатися від будь-чого, а від голоду не сховаєшся. Є дві речі, які є для зцілення колективної травми принциповими. Це так звана, я буду термінами користатися, ритуалізація і окультурення. Сюди входять пам'ятники скульптурні, архітектурні, літературні твори. Якщо травма перетворюється на частину, стає культурним феноменом, так, стає частиною історії, вона перестає бути травмою, і ми спокійно, як до частини історії, ставимося. Історична травма, яка не завершена, може або
призводити до суспільної депресії, так? Тобто вона заганяється в дуже глибокі шари несвідомого суспільного. Або дуже агресивна політика може ставати наслідком нестіленої історичної травми. У нас була стратегія більше депресивна, вона не була агресивною раніше. Якщо так міркувати, то навпаки не вистачало агресії. Сучасний рівень активності наших Збройних сил – це якраз здорова агресія, здорове переживання гніву, яка на тому рівні, який практично потрібний. Певною мірою те, що зараз відбувається, жахлива новітня колективна травма під назвою Російсько-українська війна, це жахливо і це дуже прикро, що це відбувається, але, як не дивно, з іншого боку, вона певним чином сприяє зціленню історичних травм, в тому числі травм Голодомору. Це удар по козацьких традиціях, по прагненню до незалежності. Я боявся, що цей удар буде нищівний. Але дивним чином з попелу російсько-української війни відроджується козацтво. Я був здивований, приємно, що це так, це виявляється, що це живе. І зараз цей козацький дух фактично є одним із джерел, одним із ресурсів нашої боротьби із нашим агресором. Показово те, що з початку масштабної війни у 22-му році дуже багато країн визнали Голодомор геноцидом. Тобто доходить. Так? 90 років минуло, і от почався цей процес. Цей урок свідчить про те, що історія не має права забувати те, що когось хтось знищував. Тому що якби світова спільнота не через 90 років, а визнали просто під той період, то я думаю, що не було б на сьогоднішній день війни і повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Коли світова спільнота буде мовчати наразі, що відбувається в Україні, то завтра Росія буде у них. Тому що це не виклик самій Україні, це виклик всій демократії. Страшний Голодомор не зламав українців. Ми відродились і зміцніли. Але незнищене зло стає тільки страшнішим. І теперішній геноцид певним чином наслідок забуття злочинів совєтської влади у ХХ столітті. Наразі нам відомі факти, які вказують на те, що Путін готувався повторити Голодомор в Україні. Для прикладу, це ферма Григорія Ткаченка на Чернігівщині, яка була під окупацією. А ось ті снаряди, якими цілили прямо по ній. Люди, які пережили окупацію, розповідали, як топили сніг, щоб попити води, і як пекли хліб з власноруч змеленого борошна з підручних харчів вкупі з піском. Це все реальність українців у 21 столітті. На щастя, сьогодні світ нас чує, і ми маємо шанс поставити остаточну крапку в довгому і кривавому протистоянні з Москвою. Московити прагнули стерти українську націю багато разів, але жодного їм це не вдавалося. Не вдасться і тепер. Українство має дуже-дуже високий рівень цієї резилієнтності, високий рівень здатності до виживання. Так? І це, напевне, добре, бо інакше ми просто б, як нація, не вижили б. Згідно усіх законів аеродинаміки, джміль літати не може. А він літає. Точно так же українці постійно опинялися час від часу в таких історичних ситуаціях, що тяжко уявити, який би народ зміг би вижити от в таких умовах і пережити от такі травми, такі катастрофи. В чому і плюс, і мінус? Це те, що в українців дуже розвинутий індивідуалізм. Ну, це навіть з економіки взяти. Українська родина може собі жити собі на клаптику землі, і вже і садок вишневий коло хати, і колодязь буде. Ми самі по собі можемо вижити. З одного боку, це породжує анархію, так, що індивідуалізм, який зашкалює. А з іншого боку, спробуй заганіти цього українця під якусь диктатуру. І виживали за рахунок, з одного боку, індивідуалізму, з іншого боку, комеморація, співпраця. Ну, от як волонтерство, коли вибухнуло. Склалися взаємодопомога, громада.
Ну, тобто опірність цьому. Ну і відповідно воно несе тяга до своєї культури, до свого минулого, до своєї історії і мови. У тебе має бути маркер, за яким ти себе ідентифікуєш, зберігаєш свою ідентичність. І це мова. Те, що нас знищували, те, що ми вистояли, і те, що ми цінуємо свою історію, і є прикладом того, що ми сильні, ми можемо перемагати, і якраз наша перемога є в об'єднанні. Не треба боятися. Цей час уже уходить. Не треба його боятися, треба відпускати. І треба... Якщо ми народились вільними людьми, ми вільні повинні бути не тільки на словах, а й в душі, і скрізь. Тоді тільки буде в нас якась справедливість. І якщо я бачу, що десь щось не так, і хтось питається десь щось заграбастить, то я не мовчу, і я не боюсь, що до мене прийдуть на розборки, розумієте? Дослідження свого коріння, усвідомлення себе самодостатньою, сильною нацією, повернення собі рідної мови, яку забрали у предків, заповнення білих плям в історії, обговорення травматичних подій і змога висловити колективну скорботу, подолання колоніальної меншовартості і, врешті, перемога над російським окупантом – це і стане нашим зціленням від колективних травм. А поки наша боротьба триває, і ми боремось за кожне українське серце, яке насильно зупинили. Вже родять яблука, і внуки теж ростуть, і є для кого жить, бо то найвища суть. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де